Ну от буду спорити 300 разів, буду права. Ну от скажіть мені, будь ласка, якщо ви його вдома зробили це все, м'ясо взяли і, ну ви б зрозуміли звідки. Я розумію це одне. А якщо ви його купили на базарі в магазині і не помили? Дитина плаче. Що за хрень? Чекалася. Фух. Хіба ж так можна? Я ж привикла, що в квартирі. Фух. Ну це, звісно, капець. Короче, м'ясо треба мить. Обов'язково треба мить. Давайте ці стереотипи викидати куди подалі. А мить м'ясо, тому що, ну ви ж розумієте, в якій екології зараз ми живемо, як ми живемо. Якщо ви купили його на базарі і не помили, ну тоді пеняйте на себе, напишіть, права я чи ні, а? Мед карпатський 250 гривень за літр у мене, пишіть Солнечко Юлія в особисті повідомлення, підписуйтесь на кожній платформі. Солнечко Юлія продає самий якісний товар. Різні квіти на опті поштучно і мед червоний.